Вітаю всіх, я знову в магазині зброї «Прапорщик» на Січових стрільців 81. І я спеціально примчався сьогодні в магазин, щоб показати вам ось цей карабін 308-му калібрі від «Сікзавра». І не тільки, щоб вам показати, просто самому цікаво було подивитись, тому що сказали, його сьогодні забирають. Тому довелося їхати спеціально. Тож оцініть, поставте палець під відео, ну і підпишіться, і все таке інше. І поділіться, саме головне. Тож давайте трошки оглянемо, що це за зброя. Це, як я сказав, 308 калібр. Вірніше, ні, не 308. 308 – це цивільний. А тут 7,62 на 51 НАТО. І скоро «Сікзавр» прогнозує, що буде замінятись на 227 «Фурія» на бій. Це 6,8 на 51. Тож тут спеціально зроблена система швидкої заміни ствола. Ну, я думаю, це ми зараз трошки глянемо, хоча цівку я теж знімати не буду, тому що певні нюанси є, щоб зняти. Тут мінімум 4 болти. Тож давайте почнемо зараз з зовнішнього огляду, що я вже побачив і що мені сподобалось. Сподобалось, в принципі, все, крім ціни. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, ось цей СІГ, який був в калібрі 5,56, коротше кажучи, він коштує половину з цього карабіну. Ціну називати не буду, тому що Ютуб злиться, та й в магазині, в принципі, це теж робити не треба. Давайте почнемо огляд. Магазин в комплекті один. Це махпул на 20 набоїв, 7,62 на 51. Вони так і написані. До речі, коробку, ну, ось така коробка, не буду сильно там показувати, що всередині, але я там забув, прапорець безпеки є. Також в комплекті замочок, макулатурка різна, сіговська, і відстріл з документами для кули гільзотеки. Так, магазин є, магазин, на жаль, один. Тож почнемо. Називається ця краса «Сікзавр MCX Spear», тобто не Light, як попередня версія, а Spear спис, ось тут написано, що це є, SIG MCX Spear, «Сікзавр», «Малтікалібр» і таке інше. «Малтікалібр» чому? Тому що, я вже сказав, є система, можливо, буде видно, швидкої заміни ствола. Но все одно треба буде викрутити один, два і знизу ще два гвинти, щоб зняти нижню частину цівки. До речі, тут, якщо дивитись, то цівка розділена ось тут посередині. Тобто довша планка до фактичного самого газблоку тут далі стоїть. Верхня і нижня частина, тобто цівки, я думаю, ви бачите, де розріз, воно просто так підігнено, майже непомітно зроблено. І, до речі, не в верхній, а в нижній частині зроблені QD-порти сталеві, інтегровані в сам алюміній для встановлення рівня, не рівня, а паска зброєвого. І також QD-порти є в ловері. Як бачите, задня частина ловера подовжена, такий виступ, сюди, до речі, теж можна накинути петлю і носити, але QD воно цікавіше. Трошки він важкіший, мабуть, від попередньої версії, разів в півтора, але чому він такий важкий? Зверніть увагу на контур ствола. Мабуть, буде важко побачити, але я постараюсь так не швидко покрутити, щоб ви через порти цівки змогли побачити, якої товщини ствол, і виходить ось передня частина, доволі товста. Ну, це не так, як в калаша, що там стіночка 2 мм. Тут 7,62 і стінки тут міліметрів по 4, мабуть. А до патроника, до речі, ствол не плавно, так званий government profile, іде, а він від самого газблока поступово розширюється до патронника. І ось тут, де патронник, де сама система швидкої заміни, то вона виконана так дебило, тому трошки переважує вперед все-таки цей карабін, але такий калібр, я не знаю, яка там буде віддача. До речі, казали, що вже з нього трошки постріляли, і на скільки, на 400 ярдів чи щось таке, кладе мало не в одну кутову хвилину. А це поки що так було сказано, але я сподіваюся, що буде якесь документальне відеопідтвердження цьому, тож зможемо побачити. Доволі цікаво виконано, до речі, Bolt Carrier, спробуємо дістати, подивитись. До речі, ви ж звернули увагу, що Bolt Carrier тут всередині виконана і зворотні бойові пружини. Тобто тут труба наче кругла під приклад, але вона не функціональна. Тобто бафера тут нема, це механізм складання. Тобто приклад може бути складений на ліву сторону,
Але, на жаль, тут теж стоїть болт, який штифтує приклад, і його скласти неможливо. Тут є княпочка, вона працює, наче її можна було б складати, але ми розкручувати не будемо його зараз в магазині. І, до речі, сам приклад можна просто скрутити, тобто тут 1913, як він називається, стандарт пікатінька, можна цей приклад зняти і поставити, наприклад, кочергу там рамковий якийсь і таке інше, тому що ці спіри, вони є не завжди з трубою, яка схожа на звичайну, але бачимо, що не може вона бути на R15 встановлена, вона зсередини до цього адаптера прикручена гвинтом, спеціальні по направляючій. Але зроблена ця труба спеціально, щоб можна було ставити звичайні приклади. В даному випадку тут стоїть приклад від Махпула Моя SLM. Бачите, він дуже маленький, дуже такий прикладистий приклад. Тобто вкладатися доволі зручно. Маленький, мабуть, собі треба такі взяти на свою арку. Але, як я сказав, бувають і кочерга, і рамкові, як на SPRLT, наприклад, і таке інше. Що ще цікаво? Так, приклад сказав. Блін, так очі просто бігають, що трошки вагаюсь, про що розповідати. Пістолет-гріп, рукоятка пістолетна, стандартна, сіговська. Знизу є навіть контейнер, а на попередній я, до речі, не подивився, чи є, тому що рукоятка така сама. Трошки відрізняється колір, як бачите, пластику. У Махпула один колір, у Сіга своє розуміння, що таке вдає колір. Але вони називають ось цей колір, я б сказав, на бронзу не дуже схожий, він такий світлий. Вони називають його койот, і це анодоване покриття. Тобто карабін в анодованому покритті койот. Ствол ззовні, звичайно, чорний, полум'ягасник чорний. Давайте про полум'ягасник. Тут є на ньому різьба. І є два типи полум'ягасників, які встановлюють на ці карабіни при продажу, або коли він поставляється у війська там чи в спецпідрозділі. Є два варіанти полум'ягасника. Моделі SLX і SLH, здається, називається. Це під різні типи глушників, які накручуються прямо на цей полум'ягасник. Трошки, вибачайте, покажу сюди. Трьохполістковий полум'ягасник з короткими полістками. В нас деякі виробники, до речі, теж виготовляють такі коротенькі. Можливо, надихалися цією конструкцією. Виглядає доволі непогано. На стволі є, на полум'ягаснику є позначка 7,62 і на стволі ось теж 7,62 НАТО. Так, твіст 1,10. Якщо хтось не побачив, твіст 1,10. Працює майстерня прапорщику. Йдемо трошки далі. Зверніть увагу, написано «Suppressed». І з цього боку що написано? «Normal». Тобто, тут тільки двохпозиційний варіант перемикача. Самого Гаскей. Тут, здається, ці кніпочка така, якщо мені просто не дуже зручно. Ось тут натискається кніпочка і перемикається вправо або вліво для роботи з глушником або без глушника. Два положення, ну і якийсь із положень. Це розбірка повинна бути самого. Так, бачите. Вверх повертається, витягується гаскет для чистки. До речі, він фіксується через верхню частину цівки. Нічого не нагадує? Мені нагадує. Так, ставимо вниз. Normal. Normal і suppressed. Так, саме основне, що тут короткий хід ствола. Звичайно. Ствола, що я милю. Короткий хід поршня. Якщо все-таки вдасться побачити вам, ось тут такий пиптик стирчить із направляючої самого газблоку, шматок затворної рами, яка є і штовхачем цієї ж затворної рами, ось починається ось тут. Зараз, можливо, буде вам видно чи ні, я ось так покажу. Бачите, починається рух самого газпістона, не газпістона, а штовхача,
від газпістона, а він встановлений всередині газблоку. І він підпружинений, тобто короткий хід, він задає при пострілі, дає імпульс, і рама котиться назад. Можливо, зараз хтось так побачив і сказав, а як ти зробив так, що рухається сама запорна рама, а рукоятки я не торкався. Це дуже прикольна штука, я зараз покажу вже, коли ми перейдемо до огляду самого апера. Ну, добре, я покажу, що рукоятка тут двостороння, вона чисто сіговська своя, теж має доволі довгий такий хід і доволі тоненька, до речі, що дивно. Два піни, за які чіпляється зачепи самі ці так звані handle latch, вони сталеві, тому що на арках ми знаємо, що там просто зроблена вибірка, і туди воно весь час чіпляється, і поступово алюміній на апері арки зношується. Це не дуже прикольно, а тут продумано зроблено. Dust cover звичайний сталевий, і зверніть увагу, те, що я казав на Spear LT, сам це не ежектор, а відбивач стріляних гільз, зроблений також корпус допіхача, тобто форвард-асіста, він заодно зроблений запором, а не так, як окрема пластикова деталь на Spear LT. До речі, я подивився, ціна на той блок разом з кнопкою, пластикова ця штука з двома гвинтами, вона в Штатах коштує 49 баксів, 49,99 стандартно. Тобто, ну, можна замовити, у нас вона, звичайно, 100 буде, але то таке. Головне, що її можна купити, хоча якщо вона відвалиться, мабуть, ніхто не буде за нею сумувати, без неї теж буде працювати. Єдине, що не можна буде, наприклад, отак зробити. Так, воно буде видно чи ні. Зараз, секунду. Тут такі потужні пружини, що, в принципі, воно закривається саме. Ну, це ж все-таки 7,62х51. Вставочка сталева все рівно зроблена, вона на вісь пружинна зроблена, тобто її можна вибити, знімати оцю, цей відбивач і міняти, наприклад, якщо зіпсується попередній. Так, що тут далі у нас? Бачимо, що це повністю амбідекстерний карабін, тобто кнопка скидання магазину, скидання затворної затримки і запобіжник або переводчик режимів вогню. Я зараз поверну на інший бік, тому що тут прикольно, звичайно, з цього боку. Ну добре, не буду вас мучити, показую, як я робив. Саме основна відмінність цього карабіну від попереднього лайт-версії – те, що є ось рукоятка заряджання раз, яка не ходить під час стрільби, і ще одна рукоятка заряджання, звана бокова. Бачите, в неї тут такий режим, вона повністю складається, тобто її можна так відтягнути і з нею працювати. Спеціальна шторка, яка закриває, вона аж не сюди виходить, тобто вона доходить до кінця апера і далі йде рукоятка. Бачимо, що тут ця шторка, вона якби з цього, з телескопічний принцип самої рукоятки виконаний. Дуже класна штука. Туга, правда, пружинка. З цього боку, звичайно, кнопка скидання магазина, яка натискання дублюється справа-зліва. Бачите? Також важіль затворної затримки, який дублюється справа-зліва. Він верх-низ у нього є. Запобіжник-перемикач. З цього боку, звичайно, теж є QD-антапки. І на сільці бачимо тут шматочок пластику такий. Це, мабуть, щоб захищати руку, коли ви хочете дістати рукоятку таким чином і працювати з нею. По зовнішньому більш-менш все, давайте спробуємо відкрити. Єдине, я пробував вже її відкрити, і передній пін я не зміг витягнути. Доволі туго все зроблено. А, OSM, OSM короткий. Тут OSM якось він, Matchlight Duo зветься OSM, тобто для... А, так давайте ж перевіримо тоді, до речі. Сам спуск.
теж двостейджеве, але доволі тугенькі. ОСМ, чесно кажучи, ну це по суті цивільна версія військової гвинтівки армійської, яка називається в армії XM7. Я забув на початку це сказати, тобто це просто є цивільна версія без автовогню і все. А так це повністю армійський карабін, як він буде і в армії з усіма, як то кажуть, звідси витікаючими. Ну давайте спробуємо відкрити. Тугі, чесно кажучи, такі піни. ОСМ, я думаю, такий самий. Крок, як мінімум, дуже схожий на той, що був і у Spear Light LT. Теж двохстейджовий. Так, двохстейджовий такий самий. Ми тільки що, до речі, щойно дивились схожий карабін тут в магазині, але його показати, на жаль, не зможу. Так, ну, якщо кому цікаво, як працює затворна затримка в АЖі, ось таким чином, це просто одна деталь така більш ажурна і довша, ніж у R15. Я думав собі наварити, наприклад, у себе на своїй арці зробити схожу штуку. Є гумка, яка трохи піднімає і компенсує ось цю висоту з апером. Стандартна гумочка, яка там копійки коштує, але для того, щоб не було люфта. Хоча тут ось, чесно кажучи, люфта, ну, є невеличкий, але ну, я його не зможу витягнути. Тут, звичайно, довша система. Я не зможу зняти, тому вибачайте, щоб я вже не мучився. Не зможу апер, на жаль, зняти. Всередині гвинт, який тримає адаптер сам. І таким чином можна цю задню частину викрутити гвинт, вкладку, зняти адаптер, зняти приклад і поставити, наприклад, інше, те, що я казав. Доки ми не перейшли далеко, дивіться, таку систему, про неї я не сказав на Spear в 5.56 або 300 Blackout, наприклад. А така вставочка спеціальна – це сталева деталь, яка кріпиться до апера, тому що апер у нас алюмінієвий, а ця деталь і там планка така, в неї зверху вона йде всередині над алюмінієвим виступом. Це зроблено для того, щоб по цій деталі всередині їздив кампін. Тобто, коли бігає у нас затворна рама, болткеріер, кампін провертається, щоб він не вигризав алюмінієву внутрянку самого апера. Прикольне рішення, тому ось так. Ну і під кінець давайте спробуємо дістати затворну раму. Тут є така вставочка, до речі, яка не дає просто так рамі випасти. Бачите, вона так не випадає. Тут треба, я так розумію, її кудись натиснути і протягнути вниз. І в нас тут одна довга пружина із... Це сталева чи пластикова? Цікаво. Сталева. Довга пружина. Привіт, калаш, як то кажуть. Так. Затворна рама. І рукоятка. Рукоятка своя, тоненька, дивіться яка. Тобто, ну, від інших не підійде. Кому цікаво, як там виглядає внутрянка, о, привіт. Ось так воно все виглядає. І для чистки можна знімати регулятор газового потоку і просто чистити. Переходимо до болткеріера. Це, по суті, штовхач і трубка, в якій знаходиться пружина відповідно. Тобто тут зроблено не так, як у меншій версії, де дві пружини і направлялка просто по бокам іде. Тут, бачите, трошки по-іншому. Передня частина, як я сказав, сюди просто вдаряє сам поршень своїм штовхачем і все так працює. Цей зацеп такий невеличкий, це чисто для рукоятки. Тобто рукоятка чіпляється за такий малесенький виступ. Але для того, щоб працювала ця бокова рукоятка, тут є на болткер'єрі ось такий виступ невеликий. Ось він. І таким чином рукоятка чіпляється. До речі, зараз рукоятка, дивіться, вона спокійно ходить, тому що використовується пружина самого болткер'єра для того, щоб рукоятка разом з затвором поверталась назад. А, воно тут ще такий отвір невеличкий, а ось тут такий питик є. І коли рукоятка складається, вона просто, тут ось є виступ, і вона таким чином, дивіться, механізм.
просто заскакує і застібається на тому виступі, і зараз рукоятка не двигається взагалі. Тобто, якщо одягом там снарягою зачіпиться, то поки ви не піднімете рукоятку, вона двигатись не буде. Доволі класно так продумано. І ця пластикова штука – це просто для того, щоб рукоятка, коли сюди йде, щоб нічого її не піднімало. Такий відбивач над рукояткою все проходило, всі якісь незручні штуки. Ну і що ж, давайте далі до затворної групи. Приблизно так само зроблено, як і у попередній версії. Тобто трошки треба припідняти і так знімається із своєї направляючої ось ця рама із штовхачем. Витягли і все. Я казав про отвори. Звичайно, отворів тут нема, тому що це газ-пістонна система, а не DI. Сюди ніякі гази не йдуть, тому зверніть увагу, які тут вибірки є на самій затворній рамі. Вона доволі важка, і це, по суті, обрізана затворна рама звичайної R10. Єдине, що багато виборок для того, щоб її трошки полегшити. Тут також купа механізмів, пружинок різних, які тримають як сам ударник, тобто тут щось можна припідняти, і ударник повинен, в принципі, випасти, я так думаю. З іншого боку, і дивіться, як легенько ходить сама личина затвора, звичайно, личина, наскільки тут, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім бойових упорів, два ежектора, один екстрактор і два ежектора варки, один ежектор стоїть, екстрактор теж один. Тут їх все-таки два. Кампін, про який я вже казав, ну і купа різних пінів, на яких все тримається, весь механізм, всі пружинки і таке інше. Може, все-таки, можливо, воно випаде чи не випаде. Якщо буде видно, ось це таке коромисло невеличке, воно під пружиною, дивіться, воно куди виходить, самий верх. Що воно робить, чесно кажучи, поки що я не придумав або не зрозумів. І що цікаво, у 223 калібрі сама личина, зазвичай вона підпружинена, бачите, на більш такому більшому калібрі пружини немає, яка личину штовхає вперед. Ну, значить, вистачає тут пружини цієї, що є. Так, вставляємо стандартно назад і будемо збирати штовхач. Ну, якби була можливість, звичайно, я б розібрав вам, показав, але я хочу вам сказати, можливо, сподіваюся, що дуже скоро, як мінімум в калібрі 5.56, 2.23, можливо, вдасться порозбирати і навіть постріляти з такого спіра чи списа. І я думаю, вам буде цікаво. Тому що, правильно, підписуйтесь на канал і таке інше. Все заїхало. Дивіться, тут ось проїжджає, який хід. Раз. Їхало, стало на своє місце. Тепер головне вставити рукоятку. Чи її першою треба було вставляти? Ні, можна пізніше вставляти. Ні, не можна. Тому що правильно, рукоятка ж повинна в свій зачіп зайти. Бачите? Щоб на уважність треба було зробити конкурс. Спочатку рукоятку, потім раму, а вона випала. Треба все так трошки. Таким чином так. Зайшло. А тепер головне вставити пружину, і щоб вона нікуди не полетіла. Треба, по-перше, попасти туди в направляючу, в тунель, але тут, я думаю, все повинно бути нормально. Так. Постараюсь зараз. Раз. Заводимо. Все. Все нормально стало. Закриваємо. Все. Є. От і зібраний у нас SIG MCX PR в натовському калібрі 7,62 на 51.
308 можна стрільнути, тому що як мінімум ось тут є напис 308 він. Тобто, хто придбає, зможе стріляти і натівським, і звичайним набоєм в 308. Ще трішки вам покажу і буду закруглятись. Штука просто реально цікава, бомбова. Але, як то кажуть, от это. Ну, ще трішки, як воно все працює. Пружина добряча така, до речі. Все, дякую за увагу. Ну, як завжди, там, діліться, підписуйтесь, все таке. Бувайте.